В експозиції представлено різні жанри. Величко Микола продемонстрував відроджену техніку 19 століття. Анатолій Іванов – фотоісторії. Серію фентезі представив Сергій Іванов. Є також багато пейзажів – подільських і закордонних Сергія Зізько. Є стріт-фотографія, є анімалістична і абстрактні фотографії. Це третя за рахунком виставка членів Хмельницької обласної організації спілки фотохудожників України в цьому музеї. Тут 70 фотографій, представлено 10 авторів. Це всі автори нашої спілки. Про свої роботи Анатолій Іванов розповів, що зняв їх в інтернаті для душевнохворих людей. Там відвізняв цілу серію фото, але виставити її наважився лише зараз. Ця фотографія, на мій погляд, найбільш цікава, тому що це був практично перший кадр. Людина тримає незвичайний шмат дерева, дві пружинки і створює звук, схожий на звуки тримба. Фотограф Марина Шавирина-Школяр представила 6 світлин із серії «Планета людей», де використала гру кольорів. Я дуже полюбляю стріт-фотографію, і ці роботи виконані саме у цьому напрямку. Вони зняті у різних містах, у різних країнах. Це і Варшава, і Львів. Немає значення, де. Я просто шукала миттєво, десь я бачила якийсь цікавий образ, я знімкувала. І ось така добірка. Сергій Аніськов представив дослідження про колажі і їх види. Основною роботою у його колекції стала наукова світлина. І, на мою думку, вперше за цих 10 років в музеї-студії фотомистецтва виставляється наукова фотографія, теж в якості колажа. Вона робилася через мікроскоп для такого конкурсу, як «Вік і наука». Вона робота зайняла друге місце, вона має значення, саме ціна – це опасова частина. І навіть тепер в музеї представлена теж наукова фотографія. Переглянути виставку можна до 18 лютого. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.